Доброго вечора, ми з України. Російська Федерація обстріляла Польщу ракетами Х-101. Загинуло дві людини в цілому. Моя позиція така стосовно цього. Польське керівництво, Америка та Європа фактично своїми заявами сказали, що НАТО не буде воювати з Російською Федерацією в цілому. Чому не буде? Бо вони бояться Володимира Путіна. Ось чому. Вони вигадали, що то була українська ракета, потім не українська ракета, то українське ППО, то не українське. Ви вже визначаєтеся, чия це була ракета, шановні і нешановні європейці. Якось так. Тобто ви кажете, що якщо це була помилка, за цю помилку, за смерть двох поляків, ніхто відповідати не буде. Дуже цікаво. А як так сталося? Підписуйся. Поширю відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Реквізити в описі до відео. Слава Україні!